Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, зображення даного гібриду, назва, в нашому випадку це баклажан «Галіне». З іншої сторони упаковки зазначений логотип, назва гібриду, в нашому випадку це баклажан «Галіне», котре зазначено на декількох мовах. Кількість насіння в упаковці, партія, кінцевий строк використання та те, що дане насіння оброблене тірамом. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.